Побачити Україну з висоти пташиного польоту учень 10 класу під Виноградівської загальноосвітньої школи Ігор виявляє неабиякий інтерес до літаків. Вже зараз він визначається з вибором майбутньої професії. На соціальному профорієнтаційному заході «Ярмарок кар'єри» одразу звернув увагу на безпілотник, який представили військовослужбовці Державної прикордонної служби України. Було інтересно просто малювати, тому що з військовою технікою було пов'язано, та інтересно було, як вони то все використовують для захисту України. Професія сама інтересна. Управляти самоліт через відстані, через пульт або через комп'ютер. Знайти себе і можливість застосувати свої здібності у майбутній професії намагається і інший учень під Виноградівської школи Стас. Він захоплюється електронікою, каже, що навіть може власноруч змайструвати невеличкий квадрокоптер. На ярмарку його дуже зацікавила прикордонна техніка і її можливості. Мене більш зацікавило конструкція самоліта, як він працює, як це передається з комп'ютера на самоліт. Для того, щоб усі бажаючі могли відчути себе у ролі прикордонника, військовослужбовці Мукачівського прикордонного загону представили зразки сучасної техніки, яка використовується у повсякденній охороні державного кордону. Державна прикордонна служба – це правоохоронний орган спеціального призначення, який об'єднав в собі дуже багато різних професій. Прикордонники Мукачівського загону зазначають, що служба в прикордонному відомстві має багато переваг і може бути чудовим стартом. Ми пропонуємо, по-перше, це стабільність. Стабільний заробіток, постійний. Це постійне місце роботи, тобто служби. З тими, хто до нас звертається, ми заключаємо контракти, і воно служить на тих прикордонних підрозділах, на які ми призивали. Крім того, служба за контрактом забезпечує соцзахист у повному обсязі. Це забезпечення житлом або компенсація за піднайом житла. Це безкоштовне харчування під час несення служби. Це відпустка щорічна від 30 діб. Це відповідне зростання грошового забезпечення, яке зростає постійно в залежності від посад, від терміну служби та інше. Бажаючих познайомитися з професією прикордонника було чимало, але найбільше усіх вразив виступ чотирилапої захисниці кордону Альми. Після усього представленого і побаченого, дехто з відвідувачів всерйоз задумався над тим, аби вступити до лав Державної прикордонної служби України. Я задумувався над тим, щоб піти в прикордонну службу. Водієм більше хочеться.